Вітаю всіх, я Володимир Ісаєнко. Сьогодні 9 січня 2023 року. І от поступило декількох підписників каналу таке питання. Чи можна обрізати виноград зимою, лозу і заготовляти черенки? Відповідь така. Звичайно, можна, але при виконанні певних умов. А умови це такі. По-перше, кущ повинен бути не положений на землю і не укритий. От. Звичайно, взимку обрізають кущі і заготовляють чубуки з зимостійких сортів винограду. І, по-друге, на дворі повинна бути позитивна температура. Оці кадри зняті 5 січня 2020 року. Тоді я приїхав на дачу подивитися, що там робиться, а також нарізати чубуків, живців. От, оскільки деякі підписники каналу просили дуже активно. От. Ну і виникла ще тоді така ідея під час нарізання чубуків, от, щоб посадити шкілку винограду. І от в цьому фільмі я покажу, як я нарізав ці чубуки, як садив шкілку і що з цього вийшло. Ну, а це сорт винограду Кудерка. Ну, про погоду. Погода була, зранку був мороз, такий градусів 5. Ну, а поки я нарізав черенки, вже стало плюс 1. От, верхній шар ґрунту трохи був підмерз. А поки все це ж нарізав черенки, то воно почалася грязюка, випав маленький сніжок. От бачите, біле там чуть-чуть є. Ну, а це я якраз провожу обрізку. Обрізка винограда Кудерка я роблю коротку, тобто там оставляю мало вічок 2-3. От, а потім за цієї відрізаної лози нарізаю черенок. Оце я готовлю черенок для того, щоб садити. Бачите, нижню бруньку я освітлив, нарізаю чубуки, живці на 3 вічка. Ну, якщо вам треба ваші чубуки зберігати буде, то там, де нижня брунька, її освітлювати не треба. І розрізається якраз посередині між вузлями. Ну, а якщо ви будете садити, то отаким чином під самим вічком. Ну, і крім того, оце нижнє вічко, треба вибирати чубук так, щоб там був... Видно, щоб там був вусик або залишок грони. Тоді на цьому вічку діафрагма буде повно заповнена. Ну, лоза ж, ви ж, мабуть, знаєте, що вона у вигляді трубочки між вузлами. От. А там, де є вічка, там є діафрагма. І якщо немає вусика на цьому вічку з другої сторони, от, то діафрагма може бути неповна. І це хуже приживається. Хоча, дивлячись, який сорт, то приживається навіть тоді, якщо і посередині розрізати. Ну, от таким чином відбувається нарізка чубуків. Це якраз я нарізаю чубуки для того, щоб садити шкілку. Ну, в шкілку можна садити трьохлазкові черенки, чотирьох. Ну, все дивлячись від того, яке міждовузлє, яка довжина між вузлами. От, Кудерка, він росте достатньо інтенсивно. От, міждовузля достатньо великі. А от якщо міждовузля коротенькі, то тоді, може, треба бути 4-5. Ну, залишати цілими, якщо ви навіть 5 вічок у вас, черенок із 5 вічок, довжина його повинна бути приблизно 30-40 сантиметрів. От. Ну, якщо дуже цінний сорт, то нарізають із 2 вічок. Ну, оскільки тут лози достатньо для експериментів, то я нарізаю от такі чубуки із 3 вічок. От. Ну, якщо ви нарізали чубуки і у вас там 5 вічок, то 2 нижніх освітлюєте. От в цьому випадку я освітлюю 1 нижній, а так треба освітлювати 2.
ну, яку частину брати для чубуків? Краще брати середню частину визрівшої частини лозини. От бачите, отой кінчик уже там далі обрізаний, там, де воно і тоненьке, і поганеньке. От, і було. А ось оцей визрівшої берете середню частину і нарізаєте ось такі чубуки. Може, вас здивує моя шпалера, це паркан між сусідньою дачею. Ну, дача вже закинута, ніхто туди не приїжджає, може, вже хазяїв їх і в живих нема хазяїв. От, тому я пустив по цьому паркану і цей виноград. От, сітка рабиця, от, чудова для шпалери, виноград, менше всяких зелених операцій треба попідв'язці, він сам плететься, хватається вусами, ну, в общем, така в мене оце шпалера. Ну, чубуки нарізані, і тепер я йду в те місце, де буду садити шкілку. Земля там скопана була ще з осени, тоді, коли була нормальна погода. Ну і зараз це побачите. Ну, ще один момент. Якщо ви готуєте черенки для посадки в шкілку, то їх попередньо треба було б вимочити. Але оскільки ідея прийшла тут прямо на дачі, то звісно, що я їх не вимочував. Ну, от тепер, як бачите, саджаю. Ніяких корнеутворювачів додаткових, просто зрізана лоза, нарізана так, як слід, і тепер висаджую. Відстань між живцями, посадженими десь сантиметрів 15-20, ну от в три ряда таку шкілку і висаджую. Значить, тут земля скопана, от, але вранці був мороз, і воно дето з пів сантиметра, може сантиметр і замерзло, тому приходиться от пробивати. Пробивати цю мерзлу частину ґрунту, щоб посадити. Зверніть увагу на колір живців. Вони такого яскравого кольору, майже такого, як були восени. Значить, восени всі мої кущі я був оприскував залізним купоросом, а потім препаратом 30D. Залізний купорос 5% і препарат 30D також 5%. За рахунок того, що використовував препарат 30D, він якби обволік такою плівкою всю лозу, і вона зберегла свій колір восени. Зазвичай, після, якщо оприскувати лозу залізним купоросом, то вона чорніє і стає от така чорна. Ну от, шкілка посаджена, зима закінчилась, наступила весна, і от результат перший 29 січня 2023 року. Біле то пісок, то не сніг. От, тепла погода, ну, весна, як і слід їй бути весні. Бачите, буньки набухли, починають розпускатися, починають появлятися пагони, ну, десь більше розвиток, десь менше, але майже всі. Ну, може там щось, десь якийсь відсоток і пропало. Ну, а тепер другий результат. Другий результат я вам покажу уже через рік, 20 жовтня 2021 року. Ось ці саджанці. Справа в тому, що в мене без поливу, вони не поливалися цілу літо, а 2020 рік влітку була сильна засуха, і тому вони були, не пропали від засухи, але були малі. І от мені тоді, хто замовляв саджанці кудерки, вони пам'ятають цей випадок. А отримали вони їх лише восени 2021 року. Ну і ось виросли такі саджанці. В принципі, якби був на дачі полив, то можна було б їх отримати і в 20-му.
Ось такий результат по заготівлі сажень чубуків взимку, а також по вирощуванні саджанців, коли чубуки посаджені в ґрунт якраз в січні місяці. Все залежить від погодних умов. Ну і бажання ж виноградарів. Так що все можна робити, але дивіться, щоб погодні умови цьому сприяли. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, а також, щоб ваші посадки приймались, росли і радували вас врожаями. До зустрічі в наступному відео. До побачення.